Україна не відпускає заробітчан за кордон. Попри відсутність офіційної заборони на виїзд, дістатися місця роботи практично неможливо. Про це заявляють у компаніях із міжнародного працевлаштування та профспілках. Так, у середу мало не зірвався чартерний рейс із українцями, що прямували на роботу до Лондона. А польоти, організовані фінськими роботодавцями, взагалі припинили. Деталі знає Олена Соловйова. Без ровера не собиралися їхати, але ми здали білети, тому що сказали, таможні закриті. Все. Оксана Лимер з Полтавщини останні кілька років періодично їздить на заробітки до Польщі. І цього разу оформила усе необхідне для роботи на фабриці у Вроцлаві. Але виїхати не може. У мене всі документи є. Страховка, віза відкрита, запрошення. Щоб мені доїхати з Полтави, мені на 2,5 тисячі гривень. І перевізники мовлять, що через... Щоб перетнути кордон, потрібно 300 злотих. Українців у Європі зачекалися, бракує рук для сезонних робіт. Ще на початку місяця Фінляндія взялася організовувати спеціальні чартерні авіарейси для перевезення робітників. Але процес зупинився. Фінляндія хотіла завести сезонних робітників загальною кількістю 14 тисяч осіб. Були довгі переговори і врешті-решт Фінляндії вдалося вмовити Україну. Однак після від'їзду перших 200 людей в Хельсінки уряд України призупинив подальші чартерні рейси. І сезонних працівників більше за кордон не випускають. Ледь не зірвався й політ чартеру з Києва до Лондона, організований британським роботодавцем. Понад сотня українців мали відлетіти 29 квітня у півдні. Але за дві години до виліту піднятися в небо заборонила Державіаслужба. Без пояснення причин, заявили в авіакомпанії. Після цілого дня невідомості літак таки зміг вирушити аж о 9:30 вечора. Люди готові сидіти 14 днів на карантині, ми готові їм організувати все для цього карантину. Ну, нам потрібні ці люди, щоб вони могли в'їжджати. Не розуміють, як діяти в таких умовах у міжнародних компаніях із працевлаштування. Ситуація з чартерами і взагалі, вона, я вважаю, що дуже заполітизована. І вся ця ситуація створила огромний хаос взагалі на ринку труда в Україні, в Польщі і в інших країнах. Люди можуть їхати, законом це вроді би як не запрещено, але створені такі умови, що виїхати практично невозможно. В уряді ж ситуацію пояснюють турботою про безпеку самих заробітчан. Зараз всі зусилля уряду спрямовані на те, щоб повертати українців з-за кордону, які застрягли в різних країнах. Тому на цьому тлі наразі, ну, відверто скажемо, нелогічно виглядає паралельно організовувати масові чартери на вивезення українців до країн, де, власне, ну, теж продовжується пандемія. Про те, що уряд не сприятиме поїздкам українців на роботу за кордон, раніше заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Мовляв, робоча сила потрібна і тут. Українська влада хоче, щоб ніхто не виїжджав. Ось, але ми маємо, я вам скажу, такі настрої, що коли закінчиться цей карантин, то з України поїде ще більше людей, ніж їхали раніше. Уже згодом прем'єр у соцмережах повідомляє, до перемовин із європейськими країнами уряд таки готовий. Важливою передумовою є легальне працевлаштування строком від 3 місяців із дотриманням усіх соціальних гарантій та належних умов праці українців. Координацію цієї роботи буде здійснювати урядовий офіс з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Через епідемію коронавірусу в Україну повернулося близько 2 мільйонів заробітчан. Багато хто не виконав контракти, не встиг забрати зарплатню і сподівається повернутися, кажуть у профспілці. По різним оцінкам, за кордон їздить там 6 мільйонів до 6 мільйонів українців. Якщо почнуть бунтувати трудові мігранти, то ці особи, які себе наважають владою, то вони будуть в кожну дірку залазити тікати. Як тільки більш питання почало підніматися, да, то влада, називаємо її так, да, вже дає задню. Вже там вчора тримали цілий день літак до Великобританії, ввечері пустили. Вже вони хочуть вести перемовини, ставлять якісь умови. Тим часом перспектив залишатися в Україні для себе не бачить мешканка Полтавщини Оксана Лимар. Жінка без роботи від грудня минулого року. Я сама з села, я не з самої Полтави. Дивіться, я знайду роботу, мені треба заплатити за жилье, треба заплатити за їду, за все. То в мене нічого не залишиться зовсім. Олена Соловйова, Валентин Стрільцов, 5 канал.